Жорсткий локдаун у Грузії завершується 1 лютого. Після цього Україну поділять на умовні зони, і суворість подальших обмежень буде залежати від епідемічної ситуації у них. Також відкриється повітряний кордон, та країна сподівається поновити туризм. З 1 лютого ми ухвалили рішення допустити регулярні рейси. Це не означає хаотичний та неконтрольований в'їзд до країни. Це буде контрольований в'їзд з тестами, свідоцтвом про вакцинацію та іншими адекватними документами. Проте це перша надія на початок туристичного сезону. Загалом же українці можуть подорожувати до 29 курортних місць. Державна служба видала наказ про дозвіл здійснення регулярних рейсів на літній сезон 2021 року. Дозволяється виконання чартерних міжнародних повітряних перевезень з та до України або в межах України, що становлять систематичну серію не менше одного рейсу на тиждень або не менше трьох рейсів на місяць. В літній сезон 2021 року без обмеження частоти виконання рейсів після отримання авіакомпаніями відповідних прав на експлуатацію повітряних ліній. До списку потрапили Грузія, Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Іспанія, Албанія, Кіпр та інші. Українці зможуть сюди подорожувати, якщо не завадять карантинні обмеження. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвістія.